В 2019 році медична галузь нашої держави продовжує масштабну трансформацію. Запроваджується нова модель фінансування на рівні спеціалізованої амбулаторної та стаціонарної допомоги. Уманська влада активно підтримала медичні заклади міста у бажанні долучитися до реформи та вже автономізувала, тобто змінила статус медичних закладів, з бюджетних установ на комунальні некомерційні підприємства. Вдало в Умані відбулось реформування первинної медичної ланки. З початку року по сьогоднішній день наша медицина, наша первинна ланка отримала 17,9 мільйона гривень на своє утримання. Середня заробітна плата наших лікарів – це приблизно 15 тисяч гривень, саме висока – 18 тисяч гривень. Медичних сестер – середня заробітна плата у нас 7,5 тисяч гривень, найбільша – 10,5 тисяч гривень. Ми робимо все для того, щоб забезпечити нормальне функціонування нашої медичної галузі, провели повну комп'ютеризацію нашої первинки. На сьогоднішній день відсутня заборгованість по заробітній платі, також за всі комунальні послуги заборгованість відсутня повністю. Замінили меблі в амбулаторіях 1, 2, 3, також в 4-й амбулаторії замінили 20 вікон. Продовжуємо працювати над тими, щоб покращити матеріально-технічну базу. Найближчим часом буде передано на експертизу документація по ремонтним роботам на першому поверсі нашого корпусу номер 10 за адресою вулиця Шевченка, 50. Вже з 1 липня в Україні мала б запрацювати реформа вторинної ланки. Та, на жаль, все загальмувалося. Нинішня ситуація, вона надскладна, тому що в неповному обсязі держава виконує взяті на себе зобов'язання. При потребі 144 мільйона гривень на сьогоднішній день субвенція з держави тільки 61 мільйонів гривень. Згідно бюджетного кодексу, з місцевого бюджету ми можемо виділяти кошти тільки на енергоносії і на комунальні послуги. Повністю всі кошти, а це 23,3 мільйона гривень, які закладені у нас в бюджеті на утримання нашої вторинної ланки, нами фінансуються. Але дефіцит бюджету, якщо б в грошовому вимірі прорахувати, то це половина коштів не вистачає. Це близько 60 мільйонів гривень. Тому з початку року ми профінансували 9,5 мільйонів гривень, це наших з вами коштів місцевого бюджету, на заробітну плату працівникам вторинної ланки. Якщо б постійно ми не перекривали той дефіцит, який виникає завдячуючи тому, що держава не виконує, хочу ще раз підкреслити, зобов'язань, це провина абсолютно держави, не органи місцевого самоврядування, а держави. Якщо б ми ці кошти виділяли б не на покриття цього дефіциту по заробітних платах, а, наприклад, на ремонтні роботи наших медичних закладів, наприклад, на закупівлю медичного обладнання. Ви знаєте, на сьогоднішній день я без перебільшення скажу, що в місті Умані була б найкраща медицина в Україні. І це дійсно так. Але, ще раз підкреслю, ми виділяємо кошти на те, на що заборгувала держава. Ми будемо надалі продовжувати це робити, розуміючи, що нам треба підтримувати наших працівників закладів охорони здоров'я і треба все зробити, щоб ми умачани отримали якісні медичні послуги. Тобто до 1 листопада цього року вторинку України продовжить лихоманити. На превеликий жаль, до 1 листопада вона буде така нестабільність, поки зобов'язання на себе не візьметься центр здоров'я. Ми будемо робити все, але я не можу прогарантувати, що коштом міського бюджету ми вирівнюємо цю ситуацію. Бо це надзвичайно великі кошти, які в міському бюджеті були не закладені. Ми повинні фінансувати інші сфери життєдіяльності нашого міста. Ми будемо робити все можливе. Знову ж таки, я найближчим часом буду сам відвідую Міністерство охорони здоров'я, де черговий раз підніму питання про додаткове виділення коштів на місто Умань. На превеликий жаль, ситуація буде напружена. Міська влада прикладає максимум зусиль, аби ситуація була контрольованою. Я звертався з листами до Міністерства охорони здоров'я, спілкувався особисто з пані виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я, зверталися в комітети Верховної Ради профільні, на кабінет міністрів, в обладміністрацію, писали листи скрізь всім, хто може допомогти в вирішенні даного питання. Але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день жодної копійки коштів з державного бюджету додатково на субвенцію у нас не надійшло. Але ми будемо продовжувати працювати, будемо працювати з усіма, хто може допомогти в даному питанні. Мета – повне забезпечення нашої медицини з заробітними платами і тих коштів, які заборгувала держава. Я переконаний, що це все-таки трапиться. Ми працюємо з благодійниками, які допомагають також і обладнаннями, щоб надавати знову ж таки відповідні медичні послуги нашим уманчанам. Залучаємо фахівців з світовим ім'ям, які також проводять консультації і оперативні втручання навіть в місті Умані. Це і офтальмологи, це і кардіологи,
Наразі ми хочемо ще ведемо перемовини про відкриття деяких центрів, але це поки що, я думаю, для всіх буде сюрприз. В Умані буде дійсно якісна медицина на новому рівні. Хочемо, щоб по місті Умані також і відбулася і приватна медицина разом із державною. Так нещодавно ми відкривали лабораторію, на сучасну лабораторію, надзвичайно з якісним обладнанням, де яка є не просто центром забору крові, а яка є лабораторією з повним циклом, найкращим обладнанням, з високоякісними фахівцями. Якщо вони заключать тільки договір з центром здоров'я, то держава буде фінансувати всі витрати на відповідні аналізи. А це буде дуже-дуже добре. Наподалі я переконаний, що якщо ми втілимо в життя всі ті проекти, які в нас є, а їх є надзвичайно велика кількість, то в Умані буде медицина якісно нового рівня. Я переконаний, що так воно і буде. До речі, за цей період часу, відколи ми працюємо, було закуплено велика кількість медичного обладнання. Якщо вам цікаво, є повний перелік цього медичного обладнання. Це близько 8 мільйонів гривень, які ми вклали в нашу медицину. Якщо уявити, що, ще раз повторюю, щоб ми ці кошти, які виділяємо на покриття дефіциту, які заборгувала держава, медицина б і була б на іншому рівні, і медичних цих засобів було б набагато більша кількість.